Привіт всім і вітаю на каналі Дівді. Одна з найулюбленіших страв українців є бендерики. Так, не дивуйтесь цьому, особливо центральна, східна чи південна частина нашої країни. Саме так ця страва називається, і в цьому немає нічого дивного. Тільки через те, що ця страва прийшла до нас з Придністров'я. І саме ця страва найбільш популярна в західній частині нашої країни. Поки котик чамкає, я вам розповім, що це таке. Бендерики – це дуже смачні трикутнички, або квадратики, або рулетики. Все залежить від того, як ви їх загорнете. Як я вже казала, це страва з млинців. Звичайні млинці великого діаметру, які ми начиняємо фаршем. Але прошу вас не плутати їх з налисниками, бо в налисники додається вже готова начинка, а тут в нас буде сирова. І ще одна найголовніша відмінність в тому, що налисники – це в основному сирний млинець, а бендерики все-таки м'ясний. Млинці я готую солодкі, але не дуже. Мені дуже до вподоби саме поєднання солодких млинців з соковитим та смачним фаршем. Отож, спочатку пропоную підготувати, як завжди, інгредієнти і після цього почати готувати тісто на млинці. Починаю з яєць. Ємність, де буду робити тісто, розбиваю яйця. Додаю ванільний цукор. Також додаю звичайний цукор і гарненько перемішую. Можна це робити міксером. Також додаю трішки солі та вливаю молоко. І ось тепер я буду додавати борошно. Я завжди додаю борошно в останню чергу, бо мені потрібно, щоб вийшла правильна консистенція. І перемішую. Борошно додаєте потроху і гарно перемішуєте. Ще борошно. Взагалі, по консистенції тісто має вийти як дуже рідка сметана. Щось по типу цього. Я от зараз його доведу до потрібного стану і покажу, яке воно має бути. Ось таке має бути тісто. Тобто воно не густе, але воно не лиється, як вода. І ледве не забула. Додам 2 столові ложки олії. Це для того, щоб млинці не прилипали до пательні і мали гарну скоринку. Розігріваєте, як завжди, дуже гарно пательню. Найкраще обирати пательню для млинців, на ній зручніше смажити. Але, звісно, можна смажити і на звичайній. Коли пательня гарно нагрілася, починаємо наливати тісто. Набираєте в ополоник тісто і лиєте на центр пательні. І рівномірно розподіляєте по всій поверхні пательні. Якщо взяли замало тіста, можете його ще взяти і долити. Але обережно, щоб не було грубше те місце, куди доливаєте. Смажите до золотистості, перевертайте потім на іншу сторону. Перевертайте на іншу сторону. Коли краї ось такі рум'яненькі, можете заглянути. Коли він отакий, значить це вже пора. І так само з цієї сторони. Заглядаєте під низ. Вже готово. І на тарілку. Так само наступний. Тепер розповім для тих, хто лише починає готувати, для новачків. На рахунок того, щоб вилити ось таким чином млинець, потрібно потренуватись. Кажу вам одразу, це виходить
приходить з практикою. Вони у вас спочатку будуть всі товсті, всі негарні, всі з якимись отворами. Не переймайтесь, просто треба потренуватися. По-друге, на рахунок пательні. Найлегше, як я вже казала, це робити на млинцеві. Вона легенька, вона мілка і на ній дуже легко це все крутити, щоб тісто розподілялось рівномірно по всій поверхні. Смажити млинці потрібно на середньому вогні або трішки більшому, але обов'язково не відволікатись, бо вони дуже швидко можуть згоріти. Якщо ви використовуєте звичайну пательню, тобто це якась чугунна, не антипригарна пательня, то її я вам рекомендую все ж таки трішки змащувати олією. Капаєте буквально чайну ложку і пензликом розподіляєте по пательні. Млинці для цієї страви, звісно, можна робити менш солодкими, цукру додавати буквально для більш приємного смаку, але я дуже люблю, коли солод в одній страві разом з солоністю. Тобто солодкі млинці, солоний буде яскравий пряний фарш, і це дуже прикольно. Поки млинці охолоджуються, я приготую начинку. Як ви знаєте, я не можу обійтися одним видом начинки, тому їх, звісно, буде декілька. Для начинки я обрала яловичий фарш. Звісно, можна обирати будь-який фарш, який вам до подоби. Чи курятина, чи свинина, чи асорті, тобто там буде телятина з свининою. Хочете індичку, який завгодно, який ви полюбляєте. До фаршу додаю солі. Сіль додаєте за смаком. Додаю приправи до сала. Вона, в принципі, з любими стравами гарно поєднується. Тут гарна суміш трав. Також суміш перців. І додам часничок. Чесник додаєте за смаком, бажано небагато, щоб він гарно об'єднувався з млинцем в одне єдине і не сильно виділявся. Якщо фарш ось такий доволі суховатий, до речі, фарш жирний не беріть. Беріть хоча б середньої жирності, а краще не жирний. Я додаю сюди фільтрованої води, спершу трішки, і перемішую гарно. Воду я додаю для того, щоб фарш став більш соковитим, щоб не був сухим. Також додаю готову засмажку. Цибуля, морква і бекон. В мене заготовки в морозилці, для того, щоб це часто не готувати, завжди було під рукою. Додаєте по кількості також за смаком. Замість засмажки ви можете додати сиру цибулю, або дуже мілко нарізану, або натерту на тертці. На рахунок заготовок, таких як засмажка чи бульйон, я якось зроблю окреме відео. Це буде цікаво, дуже корисно і дуже потрібно. Тепер натру ще сир на дрібній терці, так буде цікавіше. Сир, як завжди, я вибрала Mazda Mer. І ще наріжу та посмажу шампіньйони. Нарізаю тоненько, щоб вони гарно просмажились, стали меншими, і їх так буде значно легше начиняти в млинець. І тепер ще подрібню, бо дуже великі. На гарно розігріту пательню додаю олію і додаю гриби. Смажу їх на великому вогні, постійно помішуючи до гарної золотистості. Найголовніше вогонь не зменшувати в процесі смаження. Коли гриби вже ось такі гарні золотисті, вони вже готові. І саме в цей момент я їх трішки посолю та додам трішки перцю. Перемішую. Можна знімати.
Тепер буду змішувати всі інгредієнти і робити 3 окремі начинки. Перша начинка буде просто з фаршу з засмажкою. Друга начинка так само фарш з засмажкою. І додаю сюди гриби. І третя фарш і, відповідно, сир. Все як завжди. Розсипемо, розлиємо. І тепер гарненько, обережно його перемішаю, щоб стало все однорідним. Грибочки. Тут більш соковитіший фарш виходить. Все, можна тепер починати формувати самі бендерики. Беремо млинець, розрізаю його навпіл. Тепер заокруглену сторону складаю, щоб він став більш прямокутним. З однієї сторони кладу фарш. Фаршу старайтесь багато не класти. І тепер складаю в трикутнички. Трішки притисла. І цей краєчок заховую всерединку. Ось таким чином. Наступний. Так само краєчок заклала, начинка. Так. І всерединку. Ось так. Можна ще зробити простішим способом. Хто не любить мучитись, крутити, щоб воно правильно закрилося, закрутилося. Так само на половинку розрізали. По цій половині рівномірно виклали фарш, не товстим шаром. Склали один раз. Головне розрахувати так, щоб він рівномірно весь закрутився. 2 і 3. От виходить він ось такий. Між кожним шаром млинця є фарш. Тепер формую з грибами млинець. Так, раз, наче правильно. 2. Ура! Я не прорахувалась. О, це ще товстіше вийшло. І бендерики з сиром. Цей закручуєте трішки тісніше, щоб сир, як буде плавитись, не витікав з млинця. І трішки до краю можете навіть не докладати. Тепер всі сформовані бендерики я буду обсмажувати на пательні, щоб приготувати м'ясо, що всередині. Для цього я буду обсмажувати його в яйці. Беру яйце, розбиваю в окремий посуд, додаю трішки молока. Це для того, щоб яйце не горіло на пательні. Та додаю солі. І тепер гарно його перемішую, щоб воно стало однорідним. Взагалі бендерик от в такому вже вигляді, сформованому з сировим м'ясом, можна заморозити і буде заготовка. Потім його приготувати так само доволі легко. Потрібно розморозити і підсмажити в яйці з молоком так само на пательні. Або розморожувати можна як в мікрохвильовці, щоб начинка розтанула і потім обсмажувати. Можете просто їх залишити, а хай розмерзнуться. Або ж кладете замороженими на пательню, додавши трішки олії, на гарно нагріту пательню, як завжди. Вмикаєте маленький вогонь, накриваєте кришкою і хай вони потихеньку собі обсмажуються.
Не забувайте дивитись до них і перевертати на ту чи іншу сторону, щоб вони не підгоріли, рівномірно просмажились. Додаю краплинку олії. Щіточкою розподіляю рівномірно. Тепер беру наш бендерик в яєчну суміш і на пательню. Спочатку кладете тією стороною, де закінчується складання бендерика, щоб він не відкривався. Перегортаю. Отак. І смажу з іншої сторони на маленькому вогні. Коли готові, обережно знімаю на тарілку. Наступні так само. Олія, суміш з яйця і молока підсолена і на пательню. Якщо ви переймаєтесь, що вони можуть бути сирові, тоді можете накрити кришкою і вони точно приготуються. Але обов'язково на малесенькому вогні. Ну і, звісно ж, потрібно скуштувати. Бульон капає. Це дуже смачно. Ванільний, солодкий млинець, цей пряний фарш. Дуже соковитий, аж бульйон виливається з нього. Особливо варто їх куштувати гарячими. Дівчата, хто на дієті, хоча б на цей момент позабудьте про неї і з'їжте 1-2 штучки. Це того варто. Що капає. На рахунок самого формування бендериків. Я скуштувала варіант, де я складала трикутничком, а скуштувала варіант, де я просто їх загортала. Там, де трикутничок, ви куштуєте спочатку у вас тісто, потім м'ясо. Так, воно смачно, воно прекрасно, воно ідеально. Але відчувається, що ви їсте начинку в млинці. Той бендерик, де я повністю промастила всю поверхню млинця, потім його скрутила. Тут вже сам млинець з фаршем, він вже поєднаний. Складайте, закручуйте їх, як вам до вподоби, як вам хочеться, як вам легше. Але все ж таки раджу, щоб між кожним шаром самого млинця було ще м'ясо. Це впливає на смак. Подавати бендерики можна як окрему страву. Можна також подавати, в мене, наприклад, вдома іноді полюбляють їсти це з картоплею пюре. На рахунок соусів, це може бути, звісно, сметана, це може бути грецький йогурт, наприклад, як в мене. Найчастіше я його використовую як і в салатах, так і замість соусу до таких страв. Це може бути соус, любий, який ви полюбляєте. В мене, до речі, тут соус доволі схожий на аджику, власного виробництва соус. Буде відео, де вам я його покажу. Тому соус обирайте на ваш смак, або ж консервовану аджику. Чому ні? Навпаки, це буде цікавіше. На рахунок самої страви, начинки, експериментуйте. Додавайте якісь страви, додавайте якісь додаткові начинки, перетворюйте цю страву зі звичайної, яку можна приготувати в будь-який буденний день, перетворюйте її в святкову. Це, звісно ж, можна подавати на святковий стіл. А чому ні? Це смачно, ситно і дуже гарно. А я ж з вами на сьогодні прощаюсь. Дуже вдячна вам за перегляди. Дивіться всі інші мої відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, бо ми будемо готувати ще дуже багато смачного. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.